Наметове містечко біля будівлі уряду почали демонтовувати ще напередодні ввечері. Там, де ще вдень активісти облаштовували побут та грілися, ввечері все змінилося. Як починалася зачистка, далі у сюжеті. Ось так повідомляють про тривогу, коли бачать бійців внутрішніх військ. Вони чергують за 200 метрів від наметового містечка. До Кабміну пускають тільки за посвідченнями. Ближче до вечора початок вулиці Грушевського з боку Європейської площі перегороджує міліція. Намети опинилися в облозі. Позаду також правоохоронці. На питання, до чого готуються, кажуть, передача зміни. Проте близько 5-ї години внутрішні війська щільними рядами відтісняють мітингувальників з містечка і розбирають барикади. Це міліція так повинна робити, що там як худобу всіх кільце зажимати. Ми когось хтось чіпає. Словесні перепалки, крики і штовханина. Не більше. І завдячую, напевно, тим дітям, які, власне, не виконали той наказ, щоб були ми потовчені. Люди відступили до Європейської площі. Наметове містечко біля Кабміну проіснувало не більше доби. Олена Мітясова, Дмитро Євчин, Веніамін Трубачов, Максим Соколик, Вадим Ривун. Новини телеканал «Інтер».